28 грудня увечері з концертом колядок та пасторалок у Митрополичій базиліці виступив хор і камерний оркестр «Ніколаус» із місцевості Крачкова під керівництвом диригента Здіслава Магоня. Виступ цього аматорського колективу відбувся під патронатом архієпископа М'ячеслава Мокшицького та пана Єжи Циприся, голови сеймику Підкарпатського воєводства, і був подарунком від колективу митрополиту М'ячеславу Мокшицькому на іменини. Всю історію народження Ісуса Христа можна було пережити, слухаючи чудові колядки та пасторалки. Також того вечора вперше була виконана кантата «Ангел мовив пастирям» авторства Рафаїла Антрощика. Підсумовуючи концерт, архієпископ М'ячеслав Мокшицький подякував хору та оркестру «Ніколаус» за чудовий виступ, котрі, подолавши труднощі дороги та кордону, вкотре прибули до Львівської катедри, щоб прославляти Бога і разом молитися співом. Дякую всім за цю спільну молитву, за нашу зустріч, за цей гарний святковий вечір. Христос страждається.